На Закарпатті через стрімке погіршення епідеміологічної ситуації ціле село закрили на карантин. Мова йде про Ворочево у Перечинському районі, де коронавірус виявили у 28 осіб. Відтак на в'їзді до села встановили блокпост з шлагбаумом. Тут працюють лікар, який проводить температурний скринінг, рятувальники та поліцейські. Що це таке контрольний пропускний пост? Це не означає, що нікого з села не випустять і нікого в село не запустять. Так будуть певні обмеження. На 100% не можна буде виїжджати і виходити з своїх власних дворогосподарств. Особам, які визначаться епідеміологами як контактні. За словами Івана Погоріляка, таких осіб може бути близько 300. Наразі їх перевіряють. Також проводиться щоденна дезінфекція вулиць населеного пункту. Керівництво Перечинщини закликає жителів Ворочева бути свідомими, дотримуватися правил особистої гігієни, носити засоби захисту та залишатись вдома.